Найгарячішою точкою на Луганщині залишається Оріхове. По захисниках України окупанти тут цілять з мінометів, гармат, щедро вкриваючи українську землю боєприпасами, які, до речі, заборонені мінськими домовленостями. У ніч проти четверга, наприклад, цілили зі 120-міліметрових мінометів, а також з гранатометів різних систем. З передової репортаж Вікторії Ковальової. Ось таких вирв поблизу Оріхового щодоби стає все більше і більше. Армійці кажуть, цієї ночі по ним працювали заборонені мінськими угодами міномети. Обстріл розпочався близько 9 ранку, коли армійці укріплювали позиції. Ми збиралися на роботу якраз. Тут окопуємося саме, позиції трохи відновлюємо. І почали міномети працювати по сусідських позиціях. Працювали близько 40 хвилин. В цей час одна за одною розривалися поблизу позиції півтора десятка мін. Страх в усіх присутній, звісно, але ж звикаєш, відчуваєш, коли не по тобі, десь по сусідніх позиціях. Я сам не вірив, що можна звикнути, звикаєш. Більшість бійців за командою сховалися в укриття. Утім, попри потужний обстріл, вартові залишилися на позиціях і уважно стежили, аби ворог не пішов на прорив. Зачастую артилерія працює, так як йде підготовка стрільби для проходу піхоти. Я благодарен парням, які були на спостережних постах і в той момент здраво реагували. Знаю, що висока вероятність того, що вони можуть бути раненими, вплоть до того, що і вбитими. Цілили окупанти з житлових масивів. Тактику живого щита ворог на цій ділянці фронту використовує не вперше. Ствольна артилерія їхня працює з Первомайська, із за трьох териконів. Із села працював 82-й міномет. Не можемо давати вогонь відповідь, тому що да, це ж адекватно, що ми не вдаримо по жилих будинках людей. Вони цим користуються, тобто прикриваються живим щитом. Кількома днями раніше атака була ще потужнішою. Перемир'я таке, як на самому насправді не існує. Кожен день вони стріляють. Починаючи з пострілушок, АГС підключається, потім 82-й міномети, 120-й. Ну а на заключення ось такі невеличкі подаруночки. У нас рикошети просто не розірвалися. А так вона становить загрозу для життя особисто. Таких 122-міліметрових снарядів тоді поблизу позиції українських захисників розірвалося більше двох десятків. Іменно в той день от таких прилетіло 22 штуки. За день до цього прилетіло до 26. Ну так, і майже так щодня. Армійці переконані, у них цілять не місцеві найманці, а фахові російські військові. Більша кучність, дуже близько все падає. И, ну, очень быстро и слаженно все сделано. Там буквально даже прошел обстрел, и они делают там передвижение, чтобы их у нас не было возможности их засечь. Они делают всякие маневры, я думаю, точность сама говорит за себя о том, что они стреляют. Боєць із позивним «Бізон» третій рік на передовій. Сам родом із Лисичанська. На початку бойових дій його рідне місто було окуповане. Тоді чоловік і вирішив іти на фронт, попри те, що знав, воювати доведеться із колишніми друзями, які стали на бік терористів. Якщо я увіжу там привод спостереження, я не буду навіть задумуватися об этом. Тому що, он принял уже не ту сторону, которую у него был выбор, он принял не ту сторону, которую нужно было. Кожен робить свій вибір і кожному жити з цим вибором. За даними розвідки, внаслідок відповіді українських захисників на ворожі атаки, в середу було поранено трьох найманців. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.